Дякую, що є зацікавлені в роботі підприємства. І не просто підприємства, а підприємства, які зараз забезпечує робочими місцями, як чернівчан, так і жителів Чернівецької області. Зараз у нас працює 880 працівників. Штатна чисельність, але ми далі розширяємося, про що, звичайно, ви сьогодні побачите, почуєте, походите. Ми ознайомимо, хочемо вам показати сам процес виробництва, що ми робимо, як ми робимо, і розказати трохи про наші плани. Отже, виробничі приміщення мають 8 тисяч квадратних метрів. Ми розміщені на двох поверхах. Площа офісних приміщень 800 квадратних метрів. І загальна кількість працівників 808. Ми займаємось виготовленням модулів для автомобіля Volkswagen Golf 7. І потужність виробництва становить 48 тисяч модулів в день. Щодо наших здобутків, у 2014 році ми успішно пройшли аудит замовника Volkswagen і отримали результат «Зелене світло», яке дозволено нам працювати. У 2015 році нашу компанію було сертифіковано по стандарту якості автомобільної промисловості ISO/TS 16949. Це організаційна структура нашого підрозділу. З керівником Олександром Шлампом у нас представлені головні функції, як охорона праці, енергетична служба, інженерний відділ, відділ персоналу, виробництво, якість, фінанси, інформаційні технології та логістика. В нашій організації відбувається постійний ріст. Наразі кількість працівників становить 808. З них кількість адміністративних та допоміжних працівників 146 і 662 працівника задіяні безпосередньо на виробництво. Я можу вибрати, а там стоїть монітор, де вони замовляють на наступну зміну собі. Самі собі забувають, так? Так, до того функція, до того зробимо, щоб наш постачальник знав, скільки вирішується готувати. Можуть, в принципі, не прийти на зміну, тут в нього нічого не дивиться. Тільки якщо він там опікується своєю карткою, за усіх є власні дві картки. Це є і тайм-менеджмент, що вони по цьому заходять, по цьому рахуються години їхні роботи і по цьому списуються обіди. Зараз 22 23. Робітник платить тільки 8. Все інше оплачує. Так само інше соціальне таке навантаження, яке місцеве, це перевозка працівників. Ми, оскільки працюємо в три зміни, тролейбуси у нас не можуть довозити на нічну зміну, яка починається до 11, а закінчується в 6 ранку людей. Це, да, і ми всіх звозимо і трошки з районів, так само забираємо людей. У нас є свій теж звичайно розмовляємо з перевізником, який людей звозить на наші виробниці. Да. Подушка безпеки – це центральна, і це мова. Система мультимедіа. І ці модуля потім зв'язуються в Тернополі, ставиться блок запобіжників, і це все повністю запаковується in-and-round. Це так звана суха частина, то, що йде всередині автомобіля, моторна частина, то, що йде зверху. Тобто тут же, там, наприклад, інша ізолента використовується, це чисто інші. Було тільки одного випадку, вода і Тут проходить цей інститут.
щоб ви могли побачити, що це все робиться цивілізовано. Тобто є соціальний захист, дотримуються правила техніки безпеки, сплачуються податки. Власне, про податки, я хотів би, щоб Олександр декілька слів сказав, приємних для нашої територіальної громади. Так, як ви кажете, користуючись нагодою, тільки сьогодні є поважне товариство, завітало до нас на підприємство. 3 роки ми існуємо тут як невідокремлений підрозділ від Тернополі, від газовним офісом в Тернополі. Але через 3 роки еволюційним шляхом ми дійшли до того, що вже найближчим часом буде реєструватись Чернівецька філія, товариство з обмеженою відповідальністю СЕБ-Бортнець України. Відповідно, будемо реєструватись також наші чернівецькі податкові, як платники місцевих податків і зборів. Орієнтовно вже з липня місяця Чернівецький міський бюджет відчує це конкретними надходженнями, і ми зараз десь приблизно вираховуємо 600, рахуємо, що будемо сплачувати 600 тисяч гривень на місяць. Це при тій чисельності персоналу, який ми маємо зараз. Через рік, відповідно, при нашому рості запланованому до 1400 працівників, і при тому, що ми завжди піднімаємо рівень нашої зарплати, ця сума має зрости вдвічі. Тобто це надходження більше 10 мільйонів, 15 мільйонів гривень, їх тільки від відрахувань заробітної плати до бюджету, частина, більша частина до міського бюджету. Це кошти на розвиток громади. І ми ставимо собі завдання сьогодні з податковою проводити надалі роботу з підприємцями, з невідокремленими підрозділами про сплату податків в місті Чернівцях. Адже люди живуть в Чернівцях, люди користуються інфраструктурою, ходять в садочки, в лікарні, по тротуарах, а податки, на жаль, сплачуються в інших містах, в столиці і таке інше. Тобто ця робота буде провадитися і сподіваємося на підтримку і підприємців, і громади. Це ще багато таких підприємців.